Всім доброго дня! З вами знову LimeLight. Сьогодні вирішив вам зробити відеоогляд отакого от автоматичного вимірювача артеріального тиску та частоти сердечного, тобто пульс. Такий от вигляд має цей вимірювач. Замовляли його в інтернеті. Бачимо, пише 9000 точних вимірювань. Сенсорні компоненти вимірювача артеріального тиску Longevita успішно пройшли тестування на професійному обладнанні виробника і розраховані на 9000 точних вимірювань в межах допустимих відхилення від еталону плюс-мінус 3 мм ртутного стовпчика. При вимірюванні тиску двічі на день це гарантує отримання точних результатів впродовж 12 років. Цей вимірювач, ще раз нагадаю, називається Longevita. Давайте подивимося. Виробник у нас Hangzhou Sezoi Electronics Instruments. Хенджонг. А представництво має в Києві. Добре. Гарантія 60 місяців. Давайте тепер заглянемо, що є всередині. От такого вигляду зразу бачимо. Є така от сумочка фірмова. Що тут ще є? Є тут також інструкція. Інструкція. Як правильно ним користуватися. Так, що тут ще мається? Гарантійний талон з рекламної продукції. Ага, от гарантія оформлена. Фірма Ozonet. Коштував він 516 гривень 80 копійок. Це за таку суму ми його купили. Так, гарантійний талон. І тут же, можна сказати, реклама, яка є в них ще продукція. Ось ще є електронні термометри. Так, добре, відкладемо коробку з інструкцією в бік. І будемо розбирати, якого вигляду має цей вимірювач тиску. Фірмова така от сумочка Longevita. Я вам скажу, вона доволі така якісна. Так, на такому, на такій от змійці. Угу. Так, сам вимірювач тиску, от такий от має вигляд. І манжетка на руку. Так, ага. Так, як бачимо, тут має він 3 кнопки. Давайте зараз побачимо. Так. Має він від 4 пальчикових батарейок. Живлення в нього йде. Батарейки в нас, зараз скажу, якого типу йдуть. Батарейки. Ну, це звичайні пальчикові батарейки. Угу. Так. Сюди от підключаємо його. Оп, отак заходимо, воно доволі таке туго. Вмикаємо. І він
починає працювати. Ось уже накачує повітрям. І показує, що манжет не підключений на руку. Тут показує час, місяць, день, меню. Це пам'ять показує. Тут ось тиск, який тиск був і який пульс був. Також показує. Пам'ять у нього також присутня. Ага. Ще декілька вимірювань. Це третє. П'яте. Ну, я так розумію, що тут десь до 100 вимірювань буде в нього пам'ять. Ну, це от такого вигляду має цей вимірювальний пристрій. Манжет регулюється тут завдяки. Ось тут навіть показано, як повинна бути розташована рука відповідно до вимірювального пристрою. Ось такий от манжет. Ну, він гарний, я вам скажу, якісний. Доволі таки гарної якості. То можна сказати, ну, раджу. Я раджу такий вимірювач. Доволі таки цікавий. Тут кругом надписи. Як правильно його підключати, як правильно вимірювати тиск. Такого плану. Що, друзі, якщо був вам корисний цей відеоогляд сьогоднішній, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Якщо цікаво, кому купити цей вимірювальний засіб, то можу, пишіть в коментарях, я потім можу вам дати посилання на цей магазин, де ми купували цей вимірювач тиску. Всім дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, з радістю відповім на ваші коментарі. З вами, як завжди, був телеканал LimeLight. Всім гарного настрою, до нових оглядів. На все добре. Зараз впакую його назад. Отак от. От такого от вигляду цей вимірювальний пристрій. От така от коробка. Ну, я думаю, кому корисно було цей відеоогляд, не знаю. Ми перед тим, як купувати його, цей вимірювальний пристрій тиску, то дивилися, шукали були відеоогляди його, то я вам скажу, насправді ми не знайшли. Доволі таки багато передивилися сторінок в інтернеті, але потрібно і не знайшли. То вирішив я вам сьогодні зняти цей відеоогляд. Так що, друзі, не хворійте. Всім гарного настрою, міцного здоров'я. З вами, як завжди, був LimeLight. Чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі, ну, а також на ваші лайки. Кому сподобалося, ставте палець вверх, тобто лайк. Тож, до наступних зустрічей в ефірі. На все добре, не хворійте.